Привіт, це Крим Реалії. В студії працює Сергій Мокрушин. У Нью-Йорку проходить 23-я сесія постійного форуму корінних народів ООН. Постійне представництво, у якому від 2022 року має Україна. І саме представник України цього року є доповідачем форуму. Сьогодні говоримо про те, як напад Росії позначається на можливості корінних народів України реалізувати свої права. Тож у 2022 році Україна отримала постійне представництво на цьому форумі, зайняла місце, яке звільнилося після того, як вдалося вивести російського представника. Мій колега Роман Спірідонов поспілкувався з українським експертом, представником на форумі корінних народів Сулейманом Мамутовим про те, як Україні вдається фокусувати увагу світової спільноти на проблемах корінних народів України і чи належним чином у самій Україні виконуються норми закону про корінні народи, який було прийнято у 2021 році і на який представники кримських татар, караїмів та кримчаків покладали великі надії. Рік тому вас було призначено членом постійного форуму корінних народів ООН. На цій сесії вас було обрано доповідачем. На чому буде сфокусовано увагу у щорічному звіті форуму? Дякую за питання. Цього року звіт постійного форуму ООН з питань корінних народів фокусуватиметься на тому, як корінні народи можуть реалізувати своє право на самовизначення в межах міжнародного права і ролі молоді корінних народів в цих процесах. Це буде один з таких головних фокусів. І саме тому в рамках цьогорічної сесії я презентував разом з іншими експертами постійного форуму дослідження, яке якраз зосереджується на тому, як корінні народи можуть, які кроки можуть зробити корінні народи, щоб наблизити свій рух до досягнення якраз автономії. Як представництво України дозволяє покращити обізнаність міжнародній спільноті? І чим до вас там займались російські представники? Експерти постійного форуму від Російської Федерації, і ті, що були номіновані урядом, і ті, що були від Організації корінних народів, вони проводили досить, кожен свою різноманітну діяльність, але в цілому, на мою особисту думку, вони навряд чи сприяли тому, щоб постійний форум міг об'єктивно розповідати про ці проблеми і виклики, з якими стикаються корінні народи в регіоні. А це, нагадаю, Східно-Центральна Європа, Російська Федерація, Кавказ і Центральна Азія. Тобто це досить широкий регіон. І до нещодавно звіти постійного форуму, вони, якщо і торкалися цього нашого регіону, то майже ніколи вони не звертали увагу і не згадували про конкретно і чітко не згадували про те, з якими саме проблемами стикаються корінні народи. Або це було неймовірно пом'якшеній формі. А зараз як представництво дозволить покращити обізнаність міжнародної спільноти? По-перше, моя перша сесія в якості експерта, вона відбулася вже минулого року. І тоді, попри такі інтенсивні дискусії, багатоденні поміж експертів форуму, я спромігся включити до щорічного звіту постійного форуму положення або пункт, який прямо вказує про те, який вплив має агресія Російської Федерації проти України на корінні народи та їхні права. І це включало в себе примусову мобілізацію, це включало в тому числі атаки на ідентичність, і взагалі в цілому це включало проблеми, з якими конкретно і дійсно стикалися корінні народи через агресію. І найголовніше, що це було саме так і сформульовано агресія Російської Федерації. Давайте згадаємо 21 рік, коли Україна зробила дуже важливий крок у реалізації прав корінних народів і був прийнятий відповідний закон.
Як війна вплинула і впливає на процес втілення цього закону, на реалізацію прав, передбачених цим законом? Ну, мені здається, що як і на багато інших сфер впливає не дуже позитивно через те, що увага прикута часто до інших речей. Е, Також варто зазначити, що минулого року щорічний звіт постійного форуму він вперше згадав про те, що Україна прийняла такий закон. Взагалі до цього якби світова спільнота і світовий рух корінних народів за свої права він не сильно звертав уваги на це. А чи є якісь внутрішні перешкоди у реалізації норм законодавства про корінні народи? Ну, звісно, я думаю, перш за все, те, що немає доступу до Кримського півострову, і туди, де проживають більшість корінних народів, кримських татар і караїмів, напевно, і кримчаків. Це найперше. По-друге, треба визнати, що прийняття закону стало важливим кроком, з іншого боку, воно стало трохи символічним кроком. І зараз задача в тому, щоб державний апарат, міністерства, вони справді змогли зрозуміти, в чому полягає сутність принципів, які визначають права, і те, як виконувати положення закону. Тому що положення закону вони ґрунтуються на декларації ООН про права корінних народів, але українське законодавство воно ніколи не стикалося з цими концепціями, і деякі речі, як мені здається, потребують ще часу для того, щоб ми, як корінні народи, змогли донести, в чому саме полягає суть тих чи інших положень цього закону. Наприклад, положення про те, що питання, які стосуються корінних народів, мають бути розв'язані або прийняті, вирішуватися лише за умови попередньої поінформованої згоди самих корінних народів. От цього можливо ще до кінця розуміння при формуванні державних політик законодавства воно не завжди простежується. І це та робота, яку можна ще робити. І останнє питання. Що чекає на корінні народи України у разі повернення Криму, де мешкає більшість караїмів, кримчаків і кримських татар під контроль України? І у чому буде головна відмінність? Мені здається, що головна відмінність буде в тому, що коли Крим буде звільнено від окупації і юрисдикція України буде відновлено фактично, то ми матимемо більший доступ до того, щоб виконувати і впроваджувати не лише ті програми, які пов'язані, і не лише ті питання розв'язувати, які там, наприклад, пов'язані з мовою і культурою. Я вважаю, що коли це стосується мови і культури, питання доступу воно не таке, наприклад, важливе, хоча все одно. Але найголовніше, ми зможемо впроваджувати ті положення закону, які підтримують корінні народи на шляху збереження, зміцнення своїх представницьких інституцій, своїх систем політичних, культурних, економічних, фінансових систем. Бо це запорука того, щоб корінні народи могли дійсно розвиватися і зберігатися, бути суб'єктом, а не об'єктом в усіх можливих процесах, в тому числі в процесах діалогу з своїм урядом, з державою, в якій корінний народ проживає. Ось ці питання, от саме створення і зміцнення систем політичних, фінансових, культурних, економічних, корінних народів. Це можна буде робити набагато ефективніше, і це взагалі можна буде робити після звільнення Криму від окупації Російської Федерації.
Нагадаю, це була розмова із Сулейманом Мамутовим, представником України на постійному форумі ООН з питань корінних народів. Далі поговоримо про другий за чисельністю корінний народ України – караїмів. Їх в Україні близько 1000 осіб. Як і в кримських татар, і в кримчаків, їхньою батьківщиною є нині окупований Кримський півострів, де і сьогодні мешкає більша частина цього народу та знаходиться велика частина пам'яток матеріальної спадщини. Після 2022 року у окупацію потрапила частина півдня материкової України, зокрема місто Мелітополь, де також проживає порівняно чисельна спільнота караїмів. Закон про корінні народи України від 2021 року передбачає, що в караїмів має з'явитися власний представницький орган, наприклад, як меджліс в кримських татар. Але і цьому на заваді стала війна. Ми поспілкувалися із співзасновницею спілки караїмів України Оленою Арабаджі. Просимо до вашої уваги цю розмову. У 2021 році ви казали про наміри створення представницького органу караїмів України та подальшої реалізації можливості, які надав закон про корінні народи. От розкажіть, як триває цей процес? Ви знаєте, з 21-го року вже багато змінилося і в нашій країні, і в нашому житті. Тому це питання, яке я ставила у 21-му році, воно наразі є важливим, але не таким терміновим, тому що вже прийнято не тільки закон про корінні народи, а прийнято закон про національні меншини спільноти України, дуже важливий, який стосується нашої караїмської громади. Тому зараз ми зберігаємо свою культурну, історичну спадщину. Зараз ми координуємо наші зв'язки, караїмські зв'язки української і караїмської спільноти. І питання створення представницького органу, воно вирішується, його вирішувати зараз складніше, тому що караїми на сьогодні розкидані по всьому світу у зв'язку з окупацією наших територій. Коли було прийнято закон про корінні народи України, то там було визначено, що потрібно створити представницький орган, як у кримських татар меджліс, для того, щоб вирішувати всі питання актуальні. Але на сьогодні це питання на збори, які будуть проведені в офлайні, згідно законодавству, а зібрати караїмів України зараз в одному місці це неможливо. Тому ми поставили питання, щоб додати у законодавство нам таку можливість провести збори для обрання представницького органу в онлайні. Як зараз працює, мабуть, весь світ, тому що це дозволено, дистанційні такі збори, і тоді ми будемо мати представницький орган караїмів. А є вже якісь відгуки, якась реакція, люди готові? Як це? Так, готові. Ви знаєте, Розкажіть. ми констатуємо той факт, що ця війна стала таким каталізатором об'єднання караїмів України. Було окуповано Крим, то ми втратили родинні зв'язки, ми втратили свої святині у 2014 році, я підкреслюю, тому що війна розпочалась не у 2022 році, вона розпочалась у 2014 році. Ми створили спілку караїмів материкової частини України, і вона це вже питанням ще до війни, повномасштабної війни займалася. Але не завжди караїми були активні. Але коли розпочалася війна, то повномасштабна війна, то вона об'єднала, згрупувала наш маленький народ. І на сьогодні у нас осередок такий є у Харкові, є осередок з Галичем, поновлені зв'язки з караїмами Галича, Дніпра, Херсона. На жаль, Києва, на жаль, окуповано на сьогодні Мелітополь, де була я представниця Мелітопольської караїмської громади, де була велика караїмська громада, у нас був там свій етнографічний музей, недільна школа працювала, ансамбль був, але місто окуповане, ми виїхали з окупації, і за нашими підрахунками десь 50% караїмів на сьогодні виїхало з окупованих міст, і ще міст, де прифронтові міста України. Тому розкидані не тільки по Україні, а по всьому світу, але ми комунікуємо, ми працюємо, ми збираємося в онлайні, ми розуміємо, які завдання стоять перед нами для збереження нашого маленького народу. Тому я вважаю, якщо нам буде надано право провести збори для обрання представницького органу в онлайні, то ми
створимо такий представницький орган. А ви кажете про завдання, які стоять перед вами, а це які завдання? А завдання дуже важливі завдання. Ну, по-перше, це збереження мови караїмської, тому що носіїв караїмської мови дуже мало залишилося. Я вже сказала, що наші недільні школи не працюють зараз. От. Тому, по-перше, ми ставимо таке завдання. І реальні такі кроки робимо для цього. Це у нас є вже і підручник для дітей, вивчення караїмської мови, тому можна його видати, і це буде такий крок, потужний крок для збереження, тому що є бажаючі вивчати і серед караїмської молоді. По-друге, це збереження традицій, культури. Перед війною, в 2018 році, ми в список нематеріальної культурної спадщини України внесли такий цікавий елемент, як традиції приготування ете-аяклак, караїмського пирожка з м'ясом. Це традиційний такий дуже смачний пиріжок, який, як називаю, є душою караїмського народу. Він став елементом нематеріальної культурної спадщини України. І був це перший елемент, який такий харчовий. Потім вже борщ внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини. Тому ми в Мелітополі проводили майстер-класи з виготовлення караїмського пиріжка. Наразі ми наладили зв'язок з Галицьким музеєм караїмської культури і історії на Івано-Франківщині. І вони проводять такі майстер-класи з збереження цього елементу. Це питання соціальні та культурні, а можливо є якісь політичні. Тобто, Політичне питання, так, я зрозуміла вас. Ну, ви знаєте, зараз готується план, стратегія деокупації Криму, я знаю, вона представлена, тому ми координуємо не тільки з Радою національної спільноти України, а у нас є представництво Державної служби етнополітики, 4 представника караїмської спільноти входять в експертну раду. Ми працюємо з представником президента в Автономної Республіки Крим, пані Тамилою Ташевою, от недавно була зустріч. І ми там говорили, що потрібно, щоб до плану деокупації Криму і долучали не тільки представників кримських татар, да, це і набагато більше, а й представників караїмів, кримчаків. По-друге, на мій погляд, дуже важливо у цих питаннях деокупації, питаннях реінтеграції, щоб були порушені питання повернення святинь наших в Криму, Караїмом. От багато святинь залишилось. Це і питання, на мій погляд, дуже важливо подвійного громадянства, тому що воно було порушено нашим президентом, а Караїми розкидані по всьому світу. І якщо буде прийнято закон про подвійне громадянство, я думаю, що Караїми, які зараз розкидані по світу і вже мають громадянство інших країн, і задоволенням приймуть громадянство України і приїдуть розбудовувати нашу країну. Це така моя особиста думка. Нагадаю, це була розмова зі співзасновницею спілки караїмів України Оленою Арабаджі. Далі до нашої розмови долучається Юлія Тищенко, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Юлія, добрий день. Вітаю. Тож ситуація зараз виглядає так, що у 2021 році Україна зробила важливий крок у реалізації прав корінних народів, але через війну і повільну реакцію законодавців на цьому кроці і, так би мовити, зависло. От, наприклад, як ми сьогодні чули, караїми через війну і окупацію не можуть провести збори для обрання представницького органу інституції, через яку передбачена подальша реалізація значної кількості прав цього народу. Ось вони не можуть зробити такі офлайн збори, а онлайн не підходять для цього. От на вашу думку, чи можуть бути внесені зміни до певних законних чи нормативних актів, які все ж таки дозволять, от, наприклад, караїмам провести установчі збори онлайн?
Дякую. Ну я не думаю, що для цього потрібно вносити бодай які зміни до закону про корінні народи, зокрема. Да? Тобто, закон, за великим рахунком, він має такий рамковий характер. Це по-перше. По-друге, він, за великим рахунком, орієнтований з декларацією ООН про права корінних народів. Там немає такого ступеню уточнення онлайн-з'їзд, офлайн-з'їзд і так далі. Да? Тобто, мені здається, що такого роду питання, проблеми, можливо, потрібно дійсно вирішувати там шляхом діалогу на рівні якихось нормативно-правових актів. Я просто не бачила документів там чи якихось відповідей, в чому саме там, з боку караїмської спільноти, в чому саме там проблема там зробити відповідний з'їзд, там чи були такі якісь предтечі відповідних органів ще до окупації, раніше, і сама караїмська спільнота, вона дійсно і караїмська мова, да, вона дуже потерпає, вона уражена, і це давні проблеми цього корінного народу є, зокрема із там, скажімо так, кількістю представників караїмської спільноти і в Україні, і в Криму, і в світі в цілому. Але я думаю, що такого роду питання дійсно потрібно вирішувати там шляхом діалогу і розробки тих чи інших вже нормативно-правових актів, при цьому не чіпаючи тіло закону. Ми бачимо, що у 2022 році Росія захопила ще більше територій, де мешкають корінні народи України, зокрема караїми і кримські татари. Давайте поговоримо про це. За вашими спостереженнями, якою є політика Росії стосовно корінних народів України на окупованих територіях? Вона ігнорує їх проблеми чи намагається якось використати цю карту у своїх цілях? Дякую за запитання. Ви, очевидно, мова йде саме про Херсонську область, да, причому там південь Херсонської області. І Запорізька, там Мелітополь теж. Щодо караїмської спільноти, також дійсно тут потрібно вивчати там, наприклад, в Херсонській області, там в Генічеському районі були освітні заклади з мови викладання кримських татар, да, були організації в Запорізькій області кримських татар, зокрема і в Мелітополі, і, звичайно, ці сьогодні території під російську окупацію, там неможливо в тому форматі, як все це було до окупації, здійснювати бодай якісь заходи там і зокрема здійснювати і освіту мови кримських татар, як це було, наприклад, в тому ж Генічеському районі. Тобто офіційна українська інформація, що освіта не здійснюється. Дивіться, щодо провадження політики Російської Федерації стосовно корінних народів на тимчасово окупованих територіях, тут ситуація дещо цікавіша. По-перше, Російська Федерація не вважає, зокрема, кримських татар корінним народом. Да? В них є своє, про це вже багато говорилося, але в них є своє законодавство, бачення про малочисельні корінні народи, відповідний закон. І там кримські татари, вони під цю російську рамку не підходять. Вони, на жаль, не малочисельні, на відміну від представників, до речі, караїмської спільноти. Караїмська спільнота має організації, які знаходяться в Криму, і певну співпрацю, і мені здається, навіть в рамках такої форми в Росії, як національно-культурні автономії, хоча тут це треба перевіряти. Що це значить? Це значить, скажімо так, виховання лояльності організацій, і, зокрема, національних меншин, спільнот, які з ними співпрацюють. Тобто в спеціальному порядку реєструється організація, подається на державне російське фінансування, і воно по такій лінійці, абсолютно залежній від тих російських структур, політиці здійснюється. Російська Федерація всіляко намагається
намагається виховувати, підтримувати і плекати цю лояльність, яка ну, не має, ну, скажімо так, легітимності от в рамках самої спільноти, да, тобто такі активності не підтримуються. Російська Федерація дійсно використовує оці формати так званих, знаєте, потьомкінські деревні, і ну, показує, зокрема, міжнародними інституціям, скільки там кілограм книг вони там надрукували кримсько-татарською мовою, там, чи вона якби створювала, наприклад, такий телеканал, який мовив, там, в тому числі кримсько-татарською мовою, він за російський кошт. Тобто вона намагається виховувати лояльність і демонструвати, значить, мір, злагоду і підтримку, зокрема, з боку якби певних організацій, певних осіб з боку кримських. Наскільки ця боку лояльність, але да, тобто тут же паралельно з тим, всі, хто не підтримує, не підпадає, да, і хоче вести якесь більш-менш незалежне національне життя, він вже якби не в цьому руслі. Тобто я хотів запитати, наскільки це виглядає переконливим для зовнішнього світу, тому що Росія рекламує ось ті здобутки, які ви щойно описали, ті методики. Я зараз процитую видання «Большая Азія», «Велика Азія», пише, що в 23-й сесії постійного форуму ООН з питань корінних народів беруть участі і російські експерти, зокрема керівник Федерального агентства зі справ національностей Ігор Барінов. І він каже, що за багато років у Росії склалися апробовані стандарти і практики, які дозволяють зберігати мову, традиції і спосіб життя корінних народів. Наскільки це виглядає взагалі переконливо? Це дуже смішно, насправді. Звучить це дуже смішно. Дивіться, там же реальність така, наступна. Це, певні наративи, які там друкуються в якихось білих книгах, значить, роздаються там на таких міжнародних конференціях. Але частині там, це може заходити там країни глобального півдня або частина тої аудиторії, з якою роками співпрацює Росія. Да? Там, і це також певні ретранслятори відповідної логіки є. Але якщо ми подивимось, зокрема, якщо ми не беремо навіть Крим, але на інші корінні народи півночі, Кольського півострову і так далі. Тобто це Таймир. Це політика асиміляції, це політика деградації, насправді, маргіналізації національних меншин. Да? Це тиск. І за великим рахунком, ми тут говоримо про корінні народи, але якщо ви в Херсонській області зможете подивитись сьогодні навчальні плани, не тільки в Херсонській, в Запорізькій, частині Донецької, Луганської, навчальні плани шкіл, не тільки про мови меншин я взагалі мовчу. Там, наприклад, рідна мова, да, це були школи з українською мовою викладання. От як ви думаєте, в рідній мові що зазначено? Яка мова? З 3 раз. Мабуть, за логікою того, що ми бачили, я припущу, це російська, да, мабуть? Так, тобто вони вивчають російську як російську, і вони вивчають рідну мову також як російську. І це, так само це і стосується за великим рахунком і політики стосовно національних меншин спільнот. Тобто це створення різних таких реальностей. Да? Те, що ми кажемо назовні, там демонструємо красиві папірці, і дійсно політика багаторічної, да, асиміляції, яка здійснюється щодо корінних народів. Стосовно кримських татар, які перебувають поза цією потьомкінською деревнею, яку створює Росія, то дивіться самі на статистику. Більшість політв'язнів в Криму – це кримські татари. Да? Тобто точну кількість обшуків ми навіть сказати не можемо, бо не все далеко підпадає в цей в цей публічний, да, простір, там в силу різних причин насправді. Тобто ця так звана тиха депортація,
щодо кримських татар. Тобто створення умов, коли люди не можуть спокійно жити і працювати в Криму, це якби також абсолютно наявні практики, зокрема щодо кримських татар. Незаконний призов до лав російської армії, повістки, вручення, про це також багато говорилось. Це також політика, зокрема, щодо представників корінних народів, кримських татар, хоча в Росії вони не вважаються корінними народами. Тобто, все це є, да? Тобто є пряники для тих, хто співпрацює. Власне, там є певна прошарок таких людей. І є абсолютний кнут, контроль, замовчування, створення, по суті, репресивних умов проживання. Є заміщення населення, яке також Росія цілеспрямовано проводить в Криму з 2014 року, з моменту окупації. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Юлією Тищенко. Це все на сьогодні. Повну відеоверсію цієї програми шукайте на YouTube-каналі Крим Реалії. Цю програму для вас готували Роман Спірідонов та Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.